А что вы там стояли? Вот давайте мы вот откроем 251, 202 статью КУАПа и внимательно почитаем, какие... Скажите, в вашем приказе есть данный прибор? Есть. Есть вы этот водите. Прибор, именно да, вот этот прибор? Подойди, А, он уже морозится, водите, подойди. Да ничто не морозится, просто я... Ну, вы стояли где? Вы стояли в засаді, правильно? А чого ще там стояли? Я да. Ви патрулюєте? Ви патрулюєте или стоїте? Я встав. Де ви стали? Стали. Ми що, перелетіли? Перелітали чи ні? Ага, напарник, составьте протокол на різна резина на осях. О, точно, і лиса, да? Ну. Составляємо постанову, напарник. Пацани. На 102 звертайтесь, приїде відповідальна група і буде составляти. Ну, ми що? Я стояв. Ну, та ні, не так, пацани. Не так це робить. Та я пролетів, ні, я не согласен. Він стоп, ви стояли де? Ви повинні там були стояти? Ні, ви не їхали, ви стояли. Ні, ви стояли. Ви стояли. Якби ви їхали, ми вас пропустили. Да. Ви стояли. Вона на зима. Предупреждайте, я поїду. Ні, будемо далі, що ж. Я не бачу поїхати. Або я дійсно проїхав. Я... Да, ми не проїхали. Ви стояли в засаді. Не просто. А напарник?